Троє українських міліціонерів загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Такі втрати сил АТО в бою за станицю Луганську. Терористи і російські війська на Донбасі готуються до наступу. Рада нацбезпеки і оборони фіксує всі ознаки цього, повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Водночас, за його словами, обстріли українських позицій стали не такими інтенсивними, як раніше. Командування АТО пов'язує це з погодою. На Донбасі зараз тумани. Докладніше про ситуацію в зоні бойових дій – Віталій Бакуменко. Терористи обстрілювали позиції українських військових у районі міста Дебальцеве, села Орлова-Іванівка, кургану Гостра-Могила та поблизу Нікішиного Донецької області. На Луганському напрямі біля станиці Луганської. Там в результаті боїв загинуло троє бійців спецбатальйону Чернігів. Про це повідомила прес-служба МВС. В ході жорстокого швидкоплинного бою з ліквідації цього прориву героїчно загинули два співробітника батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Чернігів. Ще один їхній колега пізніше помер у лікарні. П'ять співробітників отримали поранення різного ступеня тяжкості. Чотири рази з градів і танків бойовики обстрілювали блокпости Нацгвардії біля селища Донецького Луганської області. На Маріупольському напрямку по українських позиціях з артилерії стріляли біля сіл Гранітного та Черненка. Терористи з мінометів вели вогонь по позиціям сил АТО біля населеного пункту Піски Ясинувацького району та Миколаївка Волноваського району. Неподалік селища Орлівка Ясинувацького району терористи атакували розвідпідрозділ сил АТО. Напад був успішно відбитий, терористи зазнали втрат. Бойовики обстрілюють Донецький аеропорт з прилеглого до нього житлового району. На цьому відео терористи гатять з зенітної установки, ховаючись за будинками. Під обстріли потрапили два будинки в Авдіївці на вулиці Корольова. На відео, яке зняли місцеві жителі, видно потрощені вікна та балкони. У результаті прямих влучань артилерійських снарядів деякі квартири повністю розтрощені. У Первомайську Луганської області снаряди влучили в місцевий перинатальний центр. На момент обстрілу в будівлі була одна дитина. Куди дитинку забрати? Дитинка в Луганськ забрали, в відділенні реанімації новорожденного. Він як-то пострадав? Ні, дитина не пострадав. Він лежав тут, не пострадав. Скільки всього дітей в будинку? Один був дитина. За минулу добу в зоні АТО загинуло троє співробітників міліції, п'ятьох поранено. В РНБО кажуть про ще шістьох поранених солдатів.